очевидно, що ну, та реакція, яку ми побачили від пані Третьякової, вона просто, як на мене, з людської точки зору, просто не має права на існування. Це не про моральну деградацію. Це про таку, знаєте, моральну порожнечу. І, як на мене, це про певне остаточне зривання масок, коли люди відчувають ось цю постійну безкарність, яка панує в цьому парламенті 9-го скликання, і ось цю таку, до речі, слова пані Третьякової, вона колись мені розповідала про те, що там проти мого законопроєкту голосували з пролетарським остервінєнням, тому що це там був законопроєкт від Європейської солідарності. Так от ось це пролетарське остервінєння, власне кажучи, виливається от в такі ганебні й огидні форми, в яких ми сьогодні побачили. Я дійсно, ну, по-перше, я вдячна всім колегам, що дуже швидко зреагували і ініціювали цю потребу проговорити це з тодішнім ще першим віце-спікером. І було швидко ухвалене рішення стосовно, ну, принаймні на ці 5 днів позбавлення можливості пані Третьякової брати участь у пленарних засіданнях. Але я переконана, ну, наших голосів фракції опозиції, меншості позафракційних і так далі не вистачить для того, щоб, скажімо, позбавити її принаймні крісла керівництва комітету. Це може вирішити тільки фракція «Слуга народу». За ним рішення, а в них є ці 226 потрібних голосів. Це той мінімум, яким би мала зреагувати фракція «Слуга народу». Мені, я дуже хочу сподіватися, що так і буде зроблено. І дійсно, на жаль, людина, яка би мала насамперед перейматися і дбати про людей, про соціальні стандарти, про їхнє дотримання цих соціальних стандартів, про дотримання трудових прав, людських прав, прав людини, як керівниця комітету, відповідно, з цими повноваженнями, пані Третьякова просто перевернула це все з ніг на голову. І, ну, як на мене, точно не може виконувати цю функцію цієї голови комітету. Дякую.